Канада. Цікаві факти. Назва Канада походить від слова «каната», що означає «село». Офіційними мовами Канади є французька та англійська. Площа Канади становить майже 10 мільйонів квадратних кілометрів. Канада є другою за величиною країною у світі, уступаючись лише Росії. Вона також є найбільшою державою на своєму континенті. Щільність населення Канади є однією з найменших у світі та становить 3,7 осіб на 1 кілометр квадратний. Канада має більше внутрішніх озер і річок, ніж будь-яка інша країна світу. Цікавий факт, що 14% населення зізналися, що постійно курять марихуану. Канада має найдовшу берегову лінію у світі, протяжність якої становить понад 200 тисяч кілометрів. Трансканада є найдовшим національним шосе у світі – 7604 кілометри. 2,2% загальної площі Канади займають 43 парки. Національний парк Банф в провінції Альберта був першим в Канаді. Він з'явився в 1885 році. Найвищим піком Канади є Маунт Логан – 5959 метрів. Баффінова земля є найбільшим островом в Канаді. Його площа становить 505451 кілометр квадратний. Делла Фолз – найвищий водоспад Канади. Його висота становить 440 метрів. Цікавий факт, що він в кілька разів вищий, ніж світньовідомий Ніагарський водоспад – 53 метри. Понад 7% канадців не вірять в Бога. Найбільша провінція Канади – Квебек. Вона займає площу понад 1,3 мільйони кілометрів квадратних. Найбільш населеною областю Канади є Онтаріо з 12,5 мільйона осіб. На другому місці Квебек з населенням 7,6 мільйона осіб. Понад 16% населення Канади – емігранти, що становить приблизно 5,5 мільйона чоловік. Населення Канади становить понад 34 тисячі мільйона чоловік. За даними Організації Об'єднаних Націй, Канада займає четверте місце за індексом розвитку, що робить цю країну ідеальним місцем для життя і виховання дітей. Хокей є національною грою Канади. Цікавий факт, що хокей був придуманий в Канаді, а основні правила взяті з подібної гри, яка була популярною в 10 столітті. Найбільше місто Канади – Торонто. Його населення складає понад 5 мільйонів осіб. Столиця Канади – Оттава. Раніше вона називалася Байтон. Бейсбольна рукавичка була винайдена в Канаді в 1883 році. У Канаді було винайдено величезну кількість речей. Найбільш значущими є баскетбол, електрична лампочка, електрична плита, електричний мікроскоп, телефон, телебачення і багато іншого. У Канаді є тільки одна пустеля. В ній мешкає понад 300 рідкісних тварин і понад 100 рідкісних видів рослин. 33% канадців сплять голими, а перед сном читають книгу. Близько половини населення сплять менше норми, тому що бажають подовше затриматися на роботі.